В зоопарку із індичкою познайомилась Марічка. Це таке смішне курчатко у дрібну строкату цятку. Хвіст як віяло чи віник, причепурив красень півник, в різнобарв'я в пташечки, пір'ячко розкрашене чорним, жовтим, темно-синім, кожна як шедевр пір'їна, золота, яскрава. Як вас звати? Пава. Тут Марічці стало ясно, хто це зніс таку прекрасну на Великдень крашенку, червоненьку, в крапушку. Пригощу цю пташечку крихточками пасочки.